Річко! Фальне восхождіння на олімп українського бізнесу. І многі з вас знають, що ми до сих пор не можемо оттуда сойти. Ми не можемо нас оттуда потіснити. І так, друзі, ми... Україна! Я сейчас рискую не вытянуть все ноты, потому что вы простояли час на холодной еде, но попробуем. Личко давай, на выебывайся! Давай!